Цього року зима видалась сніжною. Однак дорожники кажуть, рух всіма автошляхами вдалося забезпечити. Служби працюють і зараз. Зими, як цього року на Закарпатті не було, якщо вже сказати так, більше 10 років. Із прочистку снігу зазвичай не було у нас, слава Богу, ніяких таких величезних проблем. Навіть при тих обильних снігопадах, які відбувалися на території Закарпатської області, на всіх перевальних ділянках у нас не було призупинення в русі. Однак почало тепліти. Сніг сходить з доріг, а разом зі снігом і асфальт. Стан як місцевих, так і державних автошляхів бажає кращого. Дороги почали сипатись і виникає величезна кількість ям на автомобільних дорогах. Уже дожилися до такого стану, що ці ямкові ремонти, у нас усе було збереження існуючої мережі, збереження існуючої мережі і десятками років, декількими десятками років, тільки одно ми чули, зберігайте існуючу мережу ямковими ремонтами. Ну і ніколи не збережеш цю мережу. І от уже наступив той час, коли потрібно робити тільки капітальні або як мінімум поточні середні ремонти. Ми все розуміємо, бачимо, але ми отримувач коштів. Ми не вибивачі коштів, ми отримувачі. Нам довели суму, і ми за неї певну суму ту відповідаємо. От якщо в минулому році була доведена сума, я можу показати, що щось зроблено. Воно тільки за останні 2 роки якісь почали виділятися кошти, і уряд, і прем'єр сюди приїжджав. А до того часу десятками років нічого не було. Було тільки одне слово – збереження, збереження, збереження існуючої мережі. Яма на ямі, вибоїни подекуди проїхати взагалі неможливо. Такий нині стан траси Мукачево-Рогатин. Минулого року вдалося відремонтувати 20 кілометрів дороги. Та чи повернуться до робіт у 2019 році? Мукачево-Рогатин – ця наша дорога дуже важливе, має значення для нашого регіону, так як вона з'єднує 7 районів наших. В минулому році ми зробили 20 кілометрів поточним середнім ремонтом. Це від об'їзна Хуста, там 10 кілометрів. І 10 кілометрів від Хуста, частина там була вже зроблена позаминулого року, від Хуста до переїзду, а ми від переїзду, Купанський перевал тут весь і зробили до середини практично широкого. 20 кілометрів зробили, поточний середній ремонт. Що входить, які основні види робіт, це ми зробили холодним рексом, укріпили основу. Тому що якщо ти не укріпиш основу, там вже немає ніякого дорожнього одягу. Там копни і там глина. Поза минулому році, у 17-му році, ми зробили від Івано-Франківської області, від 209-го кілометра, не доїжджає Рахова, там у нас і зроблено. Всього у нас там 62 кілометри зроблені. Від Рахова ми в сторону Ділового зробили 6 кілометрів, там вже де не можна було ніяким видом зробити, лише теж в нижньому шарі. Цього року потрібно ці всі 62 кілометри вже перекрити верхнім шаром. Покриття, щоб воно було вже закінчений варіант і ввести ці кілометри в експлуатацію. Але коли в тебе все хворе, і ти не знаєш, вже коли зробив вирівнюючий шар, то хотілося тобі більше зробити того вирівнюючого, щоб люди вже нормально їздили. Цього року ми плануємо і надіємося, що воно буде зроблено від Мукачева до Широкого, ці 40 кілометрів. Тому що будемо йти поступово, враховуючи той факт, що саме велика інтенсивність руху у нас йде від Мукачева до Хуста, а це доходить до 12 тисяч одиниць за сутки. Були б кошти, ми б зробили всю дорогу, але мусимо раз виходити з того, що маємо. І йти із такого розрахунку, дати раз елементарний проїзд до цього населеного пункту, потім цього року, можливо, вдасться і депутатському нашому корпусу, і Верховної Раді щось вибити, ще якісь додаткові кошти, то, звичайно, ми будемо йти в сторону Тячева, будемо, звичайно, йти в сторону Рахова. Цієї зими не витримала й міжнародна траса Київ-Чоп. Її побудували у 2003 році, однак нині вона вже потребує капремонту. Хотілося, звичайно, щоб цього року було набагато більше коштів виділення на їхні капітальні ремонти, тому що якщо взяти, ми в минулому році зробили 4 кілометри, більше 4,5 кілометри в районі поста Даї, в нижніх воротах, ви бачите, там вже немає ніколи і не буде 10 років мінімум ям. І тут перед Ужгородом нам дали були 170 мільйонів, ми розбили на 2 ділянки, там вибрали самі гірші, де вже неможливо було ліквідовувати ті ямкові, робити ті ямкові ремонти. Це, на жаль, дуже мізерне фінансування, і хотілося б цю дорогу повністю цього року зробити. Але думаю, що навряд чи нам вдасться це зробити, тому що при захисті, який відбувався в Києві, на цю дорогу нам виділяють 100 мільйонів, а це не більше 10 кілометрів.
Бажає кращого і об'їзна дорога Береговому Качево. Її свого часу обіцяли зробити угорці. Та чому досі дороги немає? Про підводні камені дорожники теж розповіли. Сама у нас дуже погана ситуація в районі Мукачева. Від Мукачева, від поста ГАІ на Берегово. Вона у нас була в планах кредитних коштів, і тому ми її не включали ні в минулому, ні позаминулому у державний бюджет. Але, на жаль, як ви бачите, ці кредитні кошти поки що Угорщина не дуже спішить їх давати нам. Я вже був об'явив тендер на тендерні процедури. Там по умовах кредитного договору має брати участь тільки угорська сторона. Право наші дорожні організації не мають права брати участь у цьому тендері, так записано в міжурядовій угоді. Але з їхнього боку ні одна організація не взяла участь. Є заводи, є фахівці, відповідна техніка. Тоді чому в рекреаційній області дороги наче після війни? Тому що цей митний експеримент, який працював в 16-х, 17-х, ну і частково в 18-х роках, Закарпатська область попала в нього одна з останніх. А ті чотири області, які були першими, в тому числі це Львівська, це наші сусіди, вони 2 роки підряд мали більше 2 мільярдів, а ми на той час мали 30 мільйонів, 100 мільйонів один рік, а вони мали 2 мільярди. І самі розумієте, що сума значна. На жаль, чому так воно сталося? Ну, це питання не до керівництва служби, це до питання. Звичайно, потрібно розбудовувати дорогу від Закарпаття до Києва, а не з Києва йти до Закарпаття. Хто б тут не сидів, якщо б коштів не буде, він не зробить, він не чарівник, що візьме і махне паличку в якоїсь і побудується дорога. То це потрібно все через іти через кошти. Минулого року Закарпаття отримало найменшу дотацію в країні. І це незважаючи на те, що область туристична та з'єднує країну із 4 країнами Європи. За більше як 600 мільйонів змогли зробити 82 кілометри доріг. Які перспективи цього року? Ну, не хочу бути скептиком і зразу людей вже не дати якусь віру, що ми рухаємося в правильному напрямку, що в нас так вже погано. Надіємось, хоча б то, що нам обіцяють. Думаю, 600 мільйонів, якщо буде, нам вдасться зробити 60 кілометрів самих критичних, які в нас є в області. Закарпаття – рекреаційний край і інфраструктура вже настільки зношена, що з роками з тим хронічним недофінансуванням, що нам потрібні дуже великі кошти. Що потрібно зробити, аби на Закарпатті були достойні дороги? Потрібно, щоб за 5 років вийти на всі міжремонтні сроки, нам потрібно кожного року будувати біля 50 кілометрів капітальними ремонтами і не менше 150 кілометрів так поточними середніми ремонтами. Тоді за 5 років ми можемо вийти на міжремонтні сроки. Але для цього, що я сказав, потрібно біля 3,5-4 мільярдів. Кожного року, але це вже потрібно. І то такі тепер і ціни, і все, ви бачите, яке інфляція кожного року, і той кілометр не за то дорожає, що щось. Ми які кошториси роблять, під такими кошторисами і цінами мусимо працювати. Та лише то залізнодорожний тариф, і то бензин, солярка, то все складові будівництва доріг.